Закупити продукти до Великодня івано-франківці зможуть на торгах. Вже цими вихідними в місті стартує традиційний ярмарок «Весна-2015». Сільськогосподарську продукцію виробники та фермери з усієї області продаватимуть на 4 ринках обласного центру. Зокрема, на вулицях Тролейбусній, Стуса, Короля Данила та Комунальній на території колишнього птахокомбінату. В такий спосіб планується забезпечити мешканців міста екологічно чистою продукцією та популяризувати місцевого виробника. Приймати участь будуть сільгоспвиробники та підприємці з районів області. Тобто за кожним ринком закріплені відповідні райони. Є видно розпорядження обласної державної адміністрації, де чітко передбачено, які райони закріплені за яким ринком. Також участь в ярмарку будуть брати і наші товаровиробники місцеві, як м'ясокомбінат, комбінат хлібопродуктів, івано-франківський хлібокомбінат. А ціни на ярмарках, запевняють чиновники, будуть дещо нижчими. У мерії сподіваються, що такі торги стануть серйозною допомогою івано-франківцям, особливо в умовах нинішнього здорожчання цін. А у чиновникам керівництво міста радить звернутися до стихійних продавців, аби також долучилися до ярмарків і збували свої товари законно. Ви ж живий аргумент, розумієте? Піде так лагідно, так, знаєте, таким з низьким голосом, так, знаєте, я вас прошу, будь ласка. І перелік місць, де торгується. А от вже наприкінці наступного тижня, напередодні самого Великодня, в Івано-Франківську розпочнеться ще один ярмарок. Йдеться про традиційний Великодній кошик на площі ринок.